Постійно дощить, часті грози, помірна температура. Цьогоріч червень подарував закарпатцям зовсім не літню погоду. Дуже добре, не пече. Ну, лучше, чим дуже жарко. Добре, гарне, тільки що дощі, багато дощів. А так все чудово. Там машини, що затоплюють, там під мостом, що на вокзалі. А так літо чудове, прекрасно. Ну, ще якби не було карантину, було все прекрасно. Маленько на голову дійствує, на давлення, на таке все. Ну, а так може бути. Ну, просто що урожаю не буде. Кожний день паде дощ. Ну, там як Бог дасть. Про підвищення рівня води у річках і їх у басейні Тиси майже 9,5 тисяч. Про тяжністю понад 16 тисяч кілометрів попереджали синоптики ще на початку літа. Ситуація дуже гідрометеорологічно непроста, тому що періодично по області випадають короткочасні дощі, місцями сильні зливи, місцями навіть дуже сильні зливи. Причому найбільша небезпека – то, що дуже великої інтенсивності. І на річках формуються швидкоплинні підвищення рівнів води, і це на малих водотоках, а на річках підтримується підвищена водність з коливаннями рівнів води протягом цього всього часу. Відмічався тільки початковий вихід води на заплаву в цієї ночі. Постраждали від негоди населені пункти біля водоймів у зоні річки Боржави. Мова про Виноградівські, Іршавські райони, а також Берегівщину. Зруйнований міст у селі Лубні на Великоберезнянщині. Проте фахівці кажуть, це проблема не природи. Від річок небезпеки не було поки що в області. Основна небезпека створювалася, виникала від малих водотоків, які захаращені були, які були не прочищені руслом малих потічків, а також від захаращеності водовідвідних систем, канав, там, де не впорядковані були ці проблеми, тому так відмічалися підтоплення. Це понизов'я Боржави, там, де, ну, це і від того, що люди відвоювали у річки цю територію заплавну, і там ведеться активна сільськогосподарська діяльність, звичайно, там може бути. Ми несемо відповідальність за основні водотоки області, а це все місцева влада повинна за цим слідкувати. Прогнози фахівці дають лише короткочасні, адже погодні умови надто мінливі. Наразі синоптики відслідковують погоду на найближчий тиждень. Що в нас? До 28 червня, як мінімум, по території Закарпатської області знову ж таки очікується короткочасні дощі. Тобто тенденція дощового сезону зберігається. Виняток буде тільки ніч 25 та ніч 26 червня, коли очікується відносна перерва в опадах. Нічні температури ми очікуємо в діапазоні від 10 до 15 градусів тепла. Щодо денних температур, то вони очікуються в межах від 20 до 25 градусів тепла, а на високогір'ї в день – від 12 до 14 градусів тепла. З 25 червня денна температура дещо підвищиться – від 23 до 28 градусів. Можливі короткочасні дощі, подекуди сильні локальні зливи та грози, у горах – туман.